Арт-терапія, мультисенсорні дошки та світловий дощ. У Дніпрі діток з особливими потребами розвивають та соціалізують. У центрі «Довіра» команда фахівців працює з найменшими містянами та дітьми-переселенцями. В інклюзивно-ресурсному центрі – з дітьми з особливими освітніми потребами. А в Дніпровському центрі соціальної допомоги адаптують до звичайного життя молодь з інвалідністю. Детальніше про роботу міських центрів – далі. Юлія разом з трирічною донечкою Софією вже кілька місяців відвідує Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра». Займаються з реабілітологом, дефектологом, логопедом та психологом. До центру ходять двічі на тиждень. Ми вже ходимо півгода. Я бачу, у нас є вже деякі результати. Я їм дуже довольна. Вона мені раніше була трохи стеснительна, зараз вона така більш відкрита, ко всім така більш йде, спілкується. У «Довірі» працюють з малечою до 4 років. Та через війну допомагають і більш старшим діткам дніпрян та переселенців. Команда фахівців долучає до занять не лише дитину, а й усю родину. З сім'ями, які виїхали за кордон, спілкуються онлайн. До нас звертаються сім'ї з дітками, в яких є якісь особливості розвитку вже маються, або є лише певні сумніви стосовно того, як розвивається дитина. Є ризик їх виникнення лише за певних обставин. Сім'я звертається до нас, ми діагностуємо, спілкуємось і бачимо, яким чином ми можемо їм допомогти. А Андрій водить свою 5-річну донечку до інклюзивно-ресурсного центру. У крихітки – фізична і розумова затримка розвитку. Від звичайного садочка довелося відмовитися. Замість нього – 3 дні на тиждень по 2 заняття на день в ІРЦ. Результат тішить, говорить тато Андрій. Десь 2 роки тому ми були здесь на тестуванні, і нам запропонували відвідувати заняття реабілітолога, психолога. Є результати, у нас дитина вже пішла, зараз нам 5 років, дівчинка. Ми вже вимовляємо деякі слова, там, мама, папа, там, сестра. В інклюзивно-ресурсному центрі працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Тут допомагають подолати труднощі в навчанні малечі підліткам з аутизмом, синдромом Дауна, інтелектуальними та мовленнєвими порушеннями. Аби заняття були цікавими та продуктивними, використовують мультисенсорні дошки та підлогу «Світловий дощ». Наш інклюзивно-ресурсний центр надає послуги, це визначення освітніх потреб, комплексна оцінка дитини. Також ми надаємо корекційно-розвиткові послуги. Це можуть бути заняття з такими спеціалістами, як логопед, психолог, дефектолог та реабілітолог. А у Дніпровському міському центрі соціальної допомоги для своїх відвідувачів час від часу влаштовують арт-терапію, міні-концерти та майстер-класи для молоді з інвалідністю. Нині центр відвідує майже півсотні хлопців і дівчат. Тут їм допомагають адаптуватися до звичайного життя. Займаються з вихованцями у комп'ютерному класі, навчають шити. Долучають і до волонтерства. Вони шиють і балаклави, і шкарпетки, і шапки, і от маск-халати. Також ми плели кікімари тут. Коли хлопці висилають фото в їхніх виробах, вони так, ми ще будемо робити, нам це подобається, вони важливі. Тоді вони, як знаєте, важливі для цього суспільства, і це їх надихає, це саме головне – дати їм віру в те, що вони потрібні і вони важливі. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».